Профспілки проти нового трудового кодексу. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Він подав до уряду петицію із вимогою не підтримувати новації, які, на його думку, дискримінують робітників і обмежують права жінок. Голова парламентського комітету із питань соцполітики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова, я нагадаю, анонсувала створення нового трудового кодексу. Вона оголосила, що документ буде ліберальним для роботодавців, а саме створить для бізнесу прості і дешеві умови відкриття та закриття робочого місця. Прийняттям нового трудового кодексу, де передбачено абсолютне кріпацтво, де передбачено абсолютне рабство. Ви вже не зможете утримати своє робоче місце, коли ви знаходитесь на декретній відпустці. Тому народжувати і виховувати дітей жінці, що є порушенням гендерних прав жінок, небезпечно. Бо завтра вона залишиться без посади і без роботи. Ваша відпустка, оплачувана роботодавцями або державою, так само буде меншою. Якщо ви захворіли, ви йдете за свій рахунок на так звану екстрену відпустку на кілька днів. І багато-багато інших новел, які не зустрічаються в жодній економіці, навіть там, де є Міжнародний валютний фонд. І ми це маємо зупинити, тому я підготував і зареєстрував петицію, аби люди ставили свої підписи і боролися за свої права. Сьогодні дуже важливо показати Міжнародному валютному фонду, що ми можемо, вміємо і будемо захищати свої законні конституційні права.